Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 15 березня військові 59-ї мотопіхотної бригади ЗСУ успішно атакували угруповання армії РФ під Авдіївкою. На трьох позиціях операція була спланована. Армію Путіна розбили на 9-й день загибелі Дмитра Коцюбайла. Про це повідомив військовий кореспондент Юрій Бутусов. Звичайно, все це було добре сплановано, як належить, заздалегідь. Це не були емоційні дії, наголосив він. Під час атаки українським захисникам вдалося взяти в полон 4 росіян. Це Сергій Обдовський з міста Твер, Яків Даїров, Юрій Кітов та Самрат Ертлеус із Оренбургської області. За словами військора, раніше кістяк 110-ї бригади складали жителі ОРДО, громадяни РФ там були лише у командному складі та військовими фахівцями. Проте зараз ситуація змінилася, бригада майже повністю укомплектована росіянами, зокрема посадами солдатів. Це вказує на те, що на окупованих територіях Донбасу загарбникам більше нема кого мобілізувати і відправляти на фронт як м'ясо. За словами Бутусова, успішна атака відбулась у день панахиди на 9-й день після загибелі Дмитра Коцюбайла. Знаменитого воїна добровольця, у якого в 59-й бригаді є друзі. Росіян розбили саме на тих позиціях, де багато десятків разів працював за останні 9 років сам друг Да Вінчі, база якого знаходиться в Авдіївці. Звичайно, все це було добре сплановано, як належить, заздалегідь. Це не були емоційні дії, додав журналіст. Також стало відомо, що українські військові відстежили російську БМП за допомогою безпілотника, після чого скинули зверху гарячий подарунок. Бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ у співпраці з іншими побратимами змогли оперативно виявити техніку загарбників та вдало по ній попрацювати. На відео, яке опублікували у мережі, помітно, як російські окупанти прямо на ходу вистрибують із підбитої бронетехніки і тікають в розтіч. Цікаво, що українці порівняли мобіків із другої армії світу з комахами, бо з висоти вони справді схожі. Сховатись від українського безпілотника загарбникам з РФ не так просто. В якій би щілині вони не намагалися сховатися, коментує закадровий голос на відео. Судячи з ландшафту, зйомки були виконані під час боїв на Донбасі. Саме ця ділянка фронту російсько-української війни є зараз найгарячішою. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!